А ще сьогодні на майданчику головної арени країни запалюватимуть найтитулованіша команда підтримки у світі. Триразові учасниці Олімпійських ігор. Триразові учасниці чемпіонатів світу у більш ніж 24 видах спорту. Red Foxes! До вашої уваги склад віце-чемпіонів України, фіналістів Кубка України, команди «Одеса». Капітан команди номер 44 Степан Николюк. Номер 3 Даніїл Пацалюк. Номер 7 Денис Саварин. Номер 9 Єгор Бабін. Номер 11 Марат Сагдєєв. Номер 12 Максим Лейба. Номер 13 Іван Савчук. Номер 17 Олександр Колесников. Номер 19 Олександр Юшбабенко. Номер 20 Віктор Маломан. Номер 22 Антон Петрощак. Номер 55 Вадим Леонтьєв. Номер 69 Андрій Виползов. Номер 94 Роман Дендеберя. Номер 99 Вадим Поліщук. Головний тренер команди «Одеса» Євген Марченко. Тренери команди Микола Плюйко, Олег Рожков. Представляємо склад чинних чемпіонів України та володарів Кубка України «Мотор Запоріжжя». Капітан команди номер 11 Захар Денисов. Номер 1 Назар Чудінов. Номер 2 Максим Радченко. Номер 4 Ярослав Котюк. Номер 5 Юрій Кубатко. Номер 7 Ілля Близнюк. Номер 8 Олександр Кондрацький. Номер 15 – Євген Лисак. Номер 19 – Едуард Кравченко. Номер 21 – Назар Канафоцький. Номер 26 – Віталій Горовий. Номер 27 – Нікіта Заболотній. Номер 33 – Григорій Семенченко. Номер 44 – Данило Рогозін. Номер 55 – Ігор Судовцов. Номер 77 – Дмитро Тютюнник. Головний тренер команди «Мотор Запоріжжя» Микола Степанець. Також в тренерському штабі Юрій Чорний, Іван Шурша, Богдан Несмашний. Представляємо суддів матчу. Суддя європейської категорії Руслан Лошак, місто Ужгород. Суддя національної категорії Микола Шнит, Луцьк. Делегат Федерації гандболу України, суддя європейської категорії Анатолій Міщук. Секретар суддя міжнародної категорії Тетяна Ракитина. Хронометрист суддя міжнародної категорії Ірина Ткачов. Перед тим, як відкрити новий сезон,
давайте привітаємо найкращого гравця сезону минулого. За підсумками голосування гравців та тренерів MVP Суперліги минулого сезону був визнаний Ярослав Котюк. Вітаємо! Нагороду вручає президент Федерації гандболу України Андрій Мельник. Доброго вечора. Вітаю вас всіх зі святом. На жаль, нам зіпсували свято. Вчора наш рідний Чернігів зазнав серйозної втрати. Загинули люди. Давайте тих людей, наших воїнів, цивільних, хвилиною мовчання. І не будемо забувати, що сьогодні свято. Це завдяки їм. А ви, хлопці, зробіть свою справу гарно. Порадуйте людей. Дякуємо! Слава Україні! Гімн України виконає лауреат міжнародних та всеукраїнських вокальних конкурсів. Переможниця конкурсу «Червона рута», співачка та авторка пісень Олеся Кічук. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття. Козацько роду. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо, дякуємо. Хорошої гри. На матчі, до речі, присутній олімпійський чемпіон з гандболу Сергій Кушнірюк. Thank you.
На грі також присутня заступник міністра молоді та спорту України Людмила Панченко. Слава Україні! Вітаємо вас на гандболі. Запрошуємо на пряму трансляцію матчу за чоловічий суперкубок України. Поєдинок, який відкриває чоловічий сезон. Сьогодні у Києві на майданчику головної арени країни, палац спорту, зустрічаються запорізький «Мотор» та «Одеса». «Мотор» – це чинний чемпіон. «Золото» виграли своє чергове минулого сезону. Також далі закріпили цей успіх, здобувши Кубок України. Їхній суперник сьогодні Одеса, для якої минулий сезон був найбільш успішним взагалі в історії клубу в чемпіонаті. Друге місце, вперше за часи існування одеської команди, яка стрімко розвивається, є дуже амбітною. І приємно бачити її прогрес з кожним сезоном. І минулого сезону Одеса також грала у фіналі Кубка України, де, зрозуміло, зустрічалась з «Мотором» і тоді зазнала поразки. Як буде цього разу, подивимось. «Мотор», звісно, фаворит, ми всі до цього звикли. Вже багато сезонів поспіль «Мотор» виграє золото. Ну, взагалі не програє. В минулому сезоні так були поразки, перші за багато років. Але в тих матчах, коли запорізька команда грала не в найсильнішому складі. Але що таке найсильніший склад минулого сезону і найсильніший склад «Мотора» сезону поточного? Це велика різниця. В міжсезоння чимало змін відбулось у складі запорізької команди. Флагман вітчизняного гандболу. Ну, будемо знайомитись з обома командами. Гра вже розпочалась. «Мотор» грає у темній формі, темно-сині, майже чорній. І Одеса, відповідно, у червоних кольорах. В заявці «Мотора» сьогодні капітан команди Захар Денисов, 11 номер, перший номер Назар Чудінов, другий Максим Радченко, четвертий Ярослав Котюк, номер 5 Юрій Кубатко, номер 7 Ілля Близнюк, номер 8 Олександр Кондрацький, номер 15 Євген Лисак, номер 19 Едуард Кравченко, номер 21 Назар Канафоцький, номер 26 Віталій Горовий, номер 27 – Нікіта Заболотній, номер 33 – Григорій Семенченко, 44 – номер Данило Рогозін, номер 55 – Ігор Судовцов, номер 77 – Дмитро Тютюнник. Повна заявка, 16 гравців, з них два воротарі. Назар Чудінов, який отримав місце в основі і зараз пропустив рахунок у матчі відкритий. І ще один воротар у заявці Одеси – це… Гол забив Денис Саварин! Команда Одеса веде 1-0. І другий воротар у складі «Мотор» Ігор Судовцов, який поки на лаві запасних. Заявка Одеси виглядає таким чином. 15 гравців, повну квоту не вибрали, можна 16. Ну, Одеса, можливо, сьогодні і 15 вистачить для успішного результату. Зараз рахунок стає нічийним 1-1. Григорій Семенченко, його дебютний гол після переходу. Після переходу до «Мотора». Так, отже, у воротах Одеси в основному складі вийшов Вадим Леонтьєв, який видав чимало яскравих матчів у минулому сезоні. У нього 55-й номер. Також є ще два голкіпери у заявці Одеси. Це Роман Дендебере, номер 94, і новачок команди Максим Лейба, 12 номер, який перейшов зі СКА Львів. Польові гравці одеської команди, третій Даніил Пацалюк, номер 7 Денис Саварин, саме він рахунок відкрив у сьогоднішньому поєдинку. Восьмий номер Єгор Бабін, номер 11 Марат Сагдєєв, номер 12, про Лейбу ми вже сказали, 13 номер, ще один з новачків.
Іван Савчук, 13 номер. Номер 17 – Олександр Колесников. Номер 19 – Олександр Южбабенко. Номер 20 – Віктор Маломан. Номер 22 – Антон Петращак. 44 номер – капітан команди Степан Николюк. 69 номер – Андрій Виползав. І 99 номер – Вадим Поліщук. Головним тренером команди є Євген Марченко наприкінці минулого сезону. Він очолив команду, був її виконуючим обов'язки. І виконуючи обов'язки головного тренера, зараз він вже повноправний головний. Йому допомагають Микола Плійко та Олег Рожков. Головний тренер «Мотора» Микола Степанець вкотре вже очолив запорізьку команду. Разом з ним сьогодні на тренерській лаві, на лаві запасних, якось офіційних особ. В тренерському штабі Юрій Чорний, Іван Чорша та Богдан Несмашний. Отже, матч за суперкубок. Напередодні в поєдинку за жіночий суперкубок грали львівська Галичанка та ужгородські Карпати. І що за матч вони видали? Після першої половини Карпати були попереду плюс 5. 19-14 на початку другого тайму збільшили свою перевагу до 7 м'ячів. Здавалось би, ситуація для Галичанки є критичною, але досвід львівського клубу, також і командна гра, і майстерність окремих виконавців, таких як Діана Дмитрішина, яка стала найкращою бомбардиркою, Мар'яна Маркевич, звісно, як же без неї, ну і воротарки Тетяна Миколюк допомогли львів'янкам не тільки наздогнати, не тільки вийти вперед, але виграти, зрештою, з доволі впевненою перевагою 34-27. Отже, жіночий суперкубок виграла команда Галичанка у ужгородських Карпат. Матч за чоловічий суперкубок грають «Мотор» та Одеса. І на п'ятій хвилині матчу вже шоста розпочалася. У нас нічия 3-3. Одеса атакує. Олександр Южбабенко в розіграші. Олександр Южбабенко в минулому сезоні був визнаний найкращим плеймейкером української суперліги за підсумками голосування, яке Федерація гандболу України провела серед гравців та тренерів команд. Тут у нас чимало таких гравців, які минулого сезону потрапили до символічної збірної. І, зокрема, серед таких і новачок «Мотора». Четвертий номер, зверніть увагу, вийшов в основі. Це Ярослав Кутюк. Перед початком матчу, ви бачили, він отримав приз найкращому гравцеві суперліги минулого сезону. Нагороду вручив президент Федерації гандболу України Андрій Мельник. Ярослав Кутюк, лівий крайній «Мотора» в минулому сезоні грав за Карпати. Впродовж багатьох сезонів він виступав за ужгородський клуб, був його лідером, був його капітаном. Вигравав і першу лігу, і вищу, і в суперлізі. Дуже і дуже непогано минулого сезону виступили ужгородці, посівши підсумкове четверте місце. А перед цим, перед вершальною стадією, вони виграли свою групу. Зараз Марат Сагдієв забиває. І рахунок у нас 4-4. Сьома хвилина, дивіться, м'яч, іде боротьба. Дмитро Тютюнник, гравець національної збірної України, залишився в «Моторі», хоча була інформація, що він переходить до одного з польських клубів. Ну, склад «Мотора» суттєво змінився в порівнянні із минулим сезоном. Кілька провідних гравців змінили клуб. Зокрема, Ігор Турченко. Він перейшов до французького чемпіонату, як і Дмитро Горіга, це гравці національної збірної. Обидва гратимуть у французькій найсильнішій лізі. Дуже цікаво, як там вони себе проявлять. Це лідери національної збірної. Впродовж кількох сезонів вони грали за «Мотор». Тепер «Мотор» вже не має у своєму складі цих двох потужних гравців задньої лінії. Цікаво, наскільки вдасться знайти Миколі Степанцю заміну. Заміну гравцям, які до цього були основними снайперами запорізького клубу. Хто ще пішов? Ну, чимало прізвищ. Ну, маємо, звісно, не забути про Гол Савин Едуард Кравченко, 19 номер команди.
Кравченка. Обов'язково капітан національної збірної України Геннадій Комок. Також змінив клуб, але залишився в моторі Назар Чудінов. Це, я думаю, не буде перебільшенням назвати його найперспективнішим молодим голкіпером українського гандболу. Він вже дебютував у національній збірній в заключних матчах відбору до чемпіонату Європи. В матчі проти Фарерських островів на виїзді, коли грала збірна України, на жаль, зазнала поразки, але в тому матчі непогано себе проявив Назар Чудінов, вийшов він на заміну. І, до речі, відзначився не тільки сейвами, але й закинутим м'ячем. Забиває Ілля Близнюк, один з тих гравців, які залишилися у моторі, і мотор доводить свою перевагу до трьох м'ячів. Позащите, когда быстрый центр, смотрите, они справа все заканчивают. Егор, все. Выбираем 5 на 5 и разбираем. Справа. Встречайте здесь выше. Близнюк заканчивает. Не теряйте, вы я катался. Вы же можете соображать, Да, если не вот, вот сразу здесь встречаете. Переходим, переход сразу. Они все голы забили с правой стороны. Понятно? Запаля сьогодні на майданчику також найбільш титулована група підтримки у світі – київський Red Foxes. Що ж, 7-4, мотор лідирує, 9-та хвилина матчу. І Євген Марченко, головний тренер Одеси, брав тайм-аут, спробував внести певні корективи. Олександр Южбабенко, в минулому гравець національної збірної України, зовні помітно, наскільки він покращив свою фізичну форму порівняно з минулим сезоном, коли, можливо, грав не в найкращих кондиціях, але за рахунок свого досвіду, свого гандбольного інтелекту, грав надзвичайно яскраво, розігруючи Одеси. Саварин, який був визнаний найкращим правим півсереднім українського чемпіонату, зараз помилився під час передачі, і мотор використовує свою головну зброю, швидкі переходи. Перед стартом сезону мотор провів контрольні поєдинки проти угорського Дебрецена, проти словацького клубу Топольчани. Ну, не було можливості побачити трансляції цих ігор, але за статистикою було зрозуміло, що мотор робить ставку, зокрема, і на швидкі переходи. Найкращими зараз в активності були ці крайні гравці, які за можливості мчать вперед. Ну, для цього потрібно, щоб були можливості для контратаки надійно грати в обороні і щоб добре стояв воротар. Гра відновлюється 8-4. Проблеми в Одеси виникають. Як вони на них зуміють відреагувати? Южбабенко на Петрищака, Саварін. Ось хороше. Швидко проганяють м'яч, але моторівці захищаються уважно. Розривів у захисті не виникає. Судді вже піднімають руки, попереджаючи про пасивне ведення атаки. Суддя сьогоднішній поєдинок Руслан Лошак, суддя європейської категорії, та Микола Шнит, суддя національної категорії. Лошак з міста Ужгород, Шнит з міста Луцька, делегат на матчі. Анатолій Міщук, суддя європейської категорії, представляє місто Київ, секретар матчу, суддя міжнародної категорії Тетяна Ракитина і хронометрист, теж суддя міжнародної категорії Ірина Качук. Мотор
збільшує свою перевагу. І тепер вона становить вже 5 м'ячів. Нічого не виходить. В Одеси мотор надійно захищається. Але зараз одесити нарешті можуть забити. Семимоторовий виконує капітан команди Степан Николюк. Переграє він Назара Чудінова. 9-5 на 12-й хвилині. Захар Денисов грає в розіграші мотора. Колись на початку своєї кар'єри Захар Денисов був розігруючим і на цій позиції він виступав в юніорських, в молодіжній збірних України. Але далі з часом він перекваліфікувався у лівого крайнього гравця. Втім, вже упродовж кількох останніх сезонів ми його бачимо, можемо бачити на різних позиціях. І розігруючим, і в лінію він, якщо потрібно, виходить. І на обох півсередніх, і на лівому, і на правому. Здається, тільки він ще не був правим крайнім та воротарем. 10-5 і знову втрата Одеси. І швидкий перехід мотора, який завершується голом. Іллі Близнюка. Запорізько виховається гравця національної збірної України. Ілля Близнюк, йому теж довелося перекваліфіковуватись по ходу на своїй спортивної кар'єри, хоча вона ще фактично тільки починається, ще в нього все попереду. Він був найкращим серед найкращих снайперів України, граючи на позиції правого крайнього. Ще у запорізькому Зеніту ЗАП, політехніка. Але потім у збірні України, якщо не помиляюсь, його вперше випробували на позиції правого півсереднього на чемпіонаті Європи 2022. Ну і далі в моторі він почав грати на цій, в цілому можна сказати, дефіцитній позиції. У гандболі все ж таки не так багато хороших ліворуких гравців, достатньо високих і з хорошим китком. Ну що, 11-5 мало допоміг Одесі тайм-аут. Бракує Одесі там китків з далекої відстані. Мотор захищається низько, високі гравці з довгими і сильними руками зустрічають невисоких, хоча і швидких півсередніх одеської команди. Ну а зараз Денис Саварин на швидкості за рахунок фінтів переграє захист суперника, проривається між Котюком та Семенченко. Це перший матч сезону. Зміни є і не тільки у мотора, але і у складі Одеси. Також, отже, команди тільки зігруються. І, звісно, помилки сьогодні будуть. Ну, це зараз не порозумілись Григорій Семенченко та Ярослав Котюк. Це новачки мотора. Захар Денисов, Семенченко в центрі. Денисов настрибує, кидок з кодину, не вийшов на Олександра, на Захара Денисова. Южбабенко, чудовий розіграш швидкого центру, м'яч зарахований. Більше того, мотор опиняється у меншості, адже 2-хвилинний штраф отримує Дмитро Тютюнник, центральний захисник та лінійний. У мотора, бачимо лаву запасних, мотора, там поряд з Тютюником ще й Віталій Горовий. Теж були питання, чи залишиться Горовий у складі запорізької команди. Я так розумію, шукав, можливо, інші варіанти, десь грати за кордоном, але ми бачимо його у складі найсильнішого клубу України останніх років. Віталій Горовий досяг помітного прогресу в минулому сезоні і в клубі, і в національній збірні. А зараз на майданчику у мотора на Едуард Кравченко, причому на позиції півсереднього. Уже ми не можемо назвати його молодим, це вже зрілий гравець, вже має бути лідером. А ось хто є ветераном, це Юрій Кубатко, п'ятий номер. Ми ще поговоримо про нього, коли буде нагода. 12-7. Запорізьке попереду, середина першого тайму. Мотор у меншості і мотор атакує. Григорій Семенченко в лінії у мотора Євген Лисак. Минулого сезону, за підсумками голосування, яке
провела Федерація гандболу України серед гравців та тренерів, Лисак був визнаний найкращим лінійним суперліги. В минулому сезоні він грав у складі київського клубу ЦСКА ШВСЕ. Зараз же є гравцем Мотора. Захар Денисов йде на прорив, протискає він на захисника одеситів. Помилка гравця одеської команди. Складно було забити Захару Денисову з цієї позиції. Дуже вже він далеко зайшов у правий кут. І натомість Андрій Виповзав, здається, не виявив достатньої агресії. В обороні не був достатньо міцним на ногах і м'яч пропустив. Отже, Юрій Кубатка, ось він гравець, який грає за Мотор з моменту створення цієї команди. Не клубу, клуб був і раніше, але він мав жіночу команду, яка багаторазово вигравала жіночий Мотор, яка багаторазово вигравала чемпіонат України, була переможця Єврокубків. Мала в своєму складі призерок Олімпійських ігор, але далі Мотор змінив свій профіль і створив чоловічу команду. І ось з моменту створення чоловічого клубу, а це було вже більше 10 років тому, гравцем Мотору є Юрій Кубатка, легенда клубу без перебільшення. Ви, можливо, пам'ятаєте, такий цікавий, дещо такий смішний епізод. Пару років тому Юрія Кубатка вже, здавалось би, проводжали на спортивну пенсію наприкінці сезону. Здається, це був фінал Кубка України. Вітали його в Запоріжжі на майданчику арени юності, де робили подарунки. Ну, все говорило про те, що Юрій Кубатко завершує, якщо не кар'єру, то виступи у Моторі. Але невдовзі стало відомо, що без Юрія Кубатка Мотор не може. І він залишився в команді і надалі приносить користь. І, до речі, не тільки Мотор, але й національній збірній. 14-8, 17 хвилина, Мотор попереду, Петращак. Запорізький вихованець. Залучався він, до речі, і до Мотора, але вже кілька років ось грає за Одесу. Швидкий перехід забиває Ярослав Котюк. 15-8. Ярослав Котюк бував він у розширеному списку національної збірної України, але на збори ще не викликався. Можливо, перейшовши до Мотора, зрештою він і отримає виклик. Позиція лівого півсереднього є в національній збірні Захар Денисов, є і, звісно, Дмитро Артеменко на позиції лівого півсереднього, але Ярослав Котюк молодий, перспективний, з величезним бажанням, хорошою фізичною готовністю, і у нього є така перевага, як зріст, може і здалеку кинути. Вже подивимось. Вадим Бражник є зараз тренером національної збірної України. І коли будуть перші збори, дізнаємося, чи потрапить до заявки, чи отримає виклик і Ярослав Котюк. 16-9 Мотор. І надалі на швидких переходах забиває легкі м'ячі. Сімнадцята хвилина, Саварин, Петрощак. Марат Сагдєєв в розіграші, коли грав у Запорізькій академії гандболу. Сагдєєв, виходить на нього Тютюник, нальємо півсередньому Степан Николюк, 44 номер, капітан Одеси, на правому півсередньому Денис Саварин. Сагдєєв, Саварин. Передача з відскоком від майданчика в лінію на Южбабенка. Бракує Одесі потужного, хорошого, високого лінійного. Ще в минулому сезоні на цій позиції грав Євген Марченко.
Зараз він повністю зосередився вже на тренерських обов'язках, готуючись до сезону. Одеса виступила на турнірі в Ізмаїлі, Кубок Дунаю, де виграла обидва матчі і стала володаркою титулу. Саварин, Южбабенко, Петрощак, Саварин. Вау, який кидок! З опори рух плечима ліворуч і змістились далі по лінії центральні захисники. І відразу ж різкий кидок від Дениса Саварина. 16-10. Ну що ж, Николюк ще зараз заб'є. А, ні, Саварин підхопив, підкручує. Вау! Але як зреагував Назар Чудінов? Два китки за кілька секунд по його воротах, і він зумів. Так, молодець, Назар Чудінов. Гравець національної збірної України. Нас підкручував Денис Саварин. Чому б не кинути? Просто воротар вже фактично лежить на покритті. Можна було, здається, зіграти більш надійно. Віталій Горовий вийшов в моторі на майданчик, розігруючи 26 номер. Вихованець Южницького гандболу, принаймні багато років він грав за Хімік. Успішно грав, був серед найкращих снайперів українського чемпіонату. Потім виступав за кордоном, перейшовши до мотора, відновився після травми. Він потроху розігрався і вже в другій половині минулого сезону він був основним гравцем. Минулого сезону головним тренером мотора був литовський фахівець Гінтерас Савукінас, плідно працював і в Єврокубках моторівці, гідно виступили в минулому сезоні, вийшли з групи у європейській лізі ЄГФ. Далі могли подолати навіть першу стадію плей-офф, але зрештою вибули. І в міжсезоні Гінтерас Савукінас і його тренерський штаб, коли також входив Руланд Ерадзе, залишили мотор, і зараз головним тренером запорізької команди є Микола Степанець. Це найбільш титулований тренер у історії запорізького мотору. Вже важко підрахувати, скільки разів він очолював запорізьку команду. Ну, і не тільки як кризовий менеджер, коли потрібно терміново знайти заміну, а й тривалі періоди, роками він успішно очолював запорізьку команду, виводив її до плей-офф Ліги Чемпіонів. Також його колекція досягнень, серійні перемоги в чемпіонаті України та Кубку України. І Микола Степанець був головним тренером національної збірної. Саме він вивів збірну України на чемпіонат Європи 2022. А це Євген Марченко. Молодий тренер. Зараз його перший сезон в ролі головного тренера команди. Горовий. Передача в лінію на Тютюник. Але у нього м'яч з рук випадає. І кидок в порожні ворота. Моторівці зняли воротаря. Грали у меншості Денис Савар. 16-11. 11. Одеса поки не вдається їм скоротити відставання в рахунку, але принаймні вони вже не дають мотору збільшувати свою перевагу. Ось ця різниця 4-5 м'ячів тривається вже впродовж кількох хвилин. Бачите, що заміни відбуваються у мотора, зокрема зараз на майданчик Олександр Кондрацький. Молодий гравець, запорізький вихованець, розігруючий, восьмий номер. Зараз загроза пасивного ведення. Ага, він зміщується на позиції лівого півсереднього. Горовий, передача в лінію, невдало. Швидкий перехід, спроба. Николюк, що тримається на ногах, відкидає назад. 23-й у нас хвилина, 16-14. Ну, одесити налагодили гру. Вирівняли ситуацію. Якщо не в рахунку, то принаймні таке співвідношення сил, принаймні на цей момент. Зараз команди грають в режимі обміну голами. Зараз одесити можуть скоротити своє відставання до трьох
м'ячі. Що тут? Марат Сагдєєв. Імітація передачі і далі прорив на 6 метрів. Фоу, семиметровий, який реалізує Степан Николюк. Ну що, 16-13. 16-13. У нас є інтрига. Є інтрига. Одесити не розсипались. Не розсипались. Коли був складний відрізок для них, коли мотор надійно, більш надійно грав в обороні і раз по раз забивав на швидких переходах. Ну, Віталій Горовий, 26-й номер мотора. Зараз у мотора проблеми в нападі. І тайм-аут вимушений взяти Микола Степанець. А на майданчик з'являється Red Fox. Два на два, блядь, 22-й, будет играть с линией. Семерка после ведения обыгрывает сюда, блядь. Или на руке записывает. Пацаны, там все допускаем до двух мячей. Сырайте кис. Макар, сырайте кис под Кахюка. Давай. Пацаны, перс там потеряли, ладно, не зачем. Допустили 4 мячей, кого там? Что вы делаете? Мы сзади, блядь, бросаемся. Давай. Надеюсь, там бросаешь, что ты думаешь. Ма! О! Оплески для Red Foxes. Вже давненько не було у нас чоловічого гандболу на майданчику Палацу спорту. Якщо я не помиляюся, з часів Сергія Бебешка, коли він був головним тренером національної збірної, не грали на цьому майданчику. Саме чоловічі команди тоді приймали тут за присутності великої кількості глядачів у відборі до чемпіонату Європи збірну Данії гідно зіграли з олімпійськими чемпіонами. На той момент олімпійськими чемпіонами. Після перемоги в Ріо данці приїжджали до Києва і грали на цій арені. Класне було свято. Також грали в Києві і проти Фарерських островів. І тоді, зрештою, вдало виступили у відбірному турнірі і пробились на чемпіонат Європи 2020 року. Якщо не помиляюсь, після цього матча саме чоловічих команд не було. Жіночі так, жіноча грала, жіноча збірна ще минулого року, тут ні, позаминулого, у 2021-му Україна приймала Швецію на цьому майданчику. Ярослав Котюк, звісно, проти нього порушення праву. На щастя, без травми, хоча коли гравець біжить на великій швидкості, вистрибує, то навіть після не дуже сильного дотику може впасти і серйозно забитися. Отже, семиметровий і закономірне вилучення для одесита, а семиметровий виконує Юрій Кубатко. От його неповторний рух рукою. Шульга правий крайній. Рух, за яким легко впізнати Юрія Кубатка. 18-14 і Одеса у меншості. Николюк зараз на позиції лівого крайнього.
А на позиції лівого півсереднього у одеситів Віктор Маламан. 20-й номер. Сагдієв. Маламан, і дивіться, проскакують між двома, помиляється захист. Мотора й далі більше стає таких помилок. Ну, Одеса і надалі не кидає здалеку. Одесити націлені на швидкий розіграш, обманні рухи і прориви на ближню дистанцію на 6 метрів. Виходить на майданчик лікар Мотора та національної збірної України Іван Шоршала. Зрештою, його допомога не знадобилась. Дмитро Тютюнник, щоправда, залишає майданчик. Бачите, вилучення отримав Олександр Южбабенко. Федерація оформила номер команди Одеса. Арену символікою, національною символікою, символікою ФГУ, українського гандболу. Не тільки, власне, гандбольний матч входить до гандбольні матчі, входять до програми Суперкубка, але й велике дитяче спортивне свято проходило тут 19 та 20 серпня в першій половині дня на майданчику, де зараз гандболісти встановлювались різні спортивні локації, майданчики з бадмінтона, з гандбола, з локація легкої атлетики і багатьох інших видів спорту, кросфіта, фрізбола. Такі невеликі локації, як демонстрація, який інвентар можна використовувати, зокрема, на уроках фізичної культури в школах. Під ці уроки, під цей інвентар вже є прописані модулі, які затверджені Міністерством молоді та спорту України. І вчителі можуть шукати цю інформацію в відкритому доступі і використовувати її в організації навчального процесу на шкільних уроках фізичної культури. І ось упродовж двох днів відбулася демонстрація цих спортивних локацій. Були діти, вони проходили всі ці локації, відмінний настрій. Ну, наскільки це зараз можливо в той час, коли йде війна в Україні, наші сили оборони чинять героїчний опір російським покидькам. Тим не менш, спорт і фізична культура мають продовжувати своє існування, мають розвиватися. Це, зокрема, і наше майбутнє. Отже, ви можете все це побачити на сторінці YouTube Федерації гандболу України, забивши в пошуку «Активні діти України». Фестиваль «Активні діти України». Там дійсно є що подивитись, як це виглядає, що можна використовувати на уроках фізичної культури в школах. Атака. Одеси. У нас залишається менше 3 хвилин до кінця першого тайму. Сагдієв. Спроба зіграти в кут на Саварина. Команда Одеса у повному складі. Котюк не став поспішати з китком. І зрештою все зробив правильно. 19-15 плюс 4 на користь запорізької команди, яка в нелегкій боротьбі тим не менш боронить цей гандикап. Вадим Леонтьєв. Яскрава така гандбольна особистість, голкіпер Одеси. Були матчі, були проблеми зі складом у одеситів, і він грав як польовий гравець. Тобто вже був заявлений на матч як польовий, грав на краю. Невисокого зросту, але швидкий, з хорошим стрибком, темповий воротар.
Остання хвилина, 19-16, запоріжці попереду. На майданчику зараз в розіграші запоріжців Кондрацький, восьмий номер. Кубатко в лінію, вау, який розіграш. Там зміщувався Лисак в лінії і не встигали за ним захисники. Але зараз що за провал запорізької команди під час повернення. Під час повернення просто загубили позицію в центрі оборони, і там Одеса забиває з шести абсолютно без опорону. Просто подарунок від запоріжця у яскравій обгорці. Захар Денисов вийшов на майданчик. Так, Горовий обходить він, але відбиває Вадим Леонтів. Ага, не встигає до середини. Що ж ніхто не підказав, бо сам Николюк не звернув увагу, не подивився на табло, що секунди спробував, міг би принаймні спробувати. Перший тайм, ну, погодься, вийшов цікавим, захоплюючим. Так, мотор постійно попереду, але Одеса не здається і намагається нав'язати боротьбу фаворити. Отже, у нас зараз перерва і потім другий тайм, який зберігає інтригу. Трохи відпочинемо і до зустрічі за 15 хвилин. We'll be right back.
Baby, I'm losing ground. You soon become the mirror, I still hold my strong.
a big disgrace, waving your banner all over the place. Bag into your place. Назар Чудінов, Вадим Леонтьєв залишається воротарями Монтора та Одеси. І на другий тайм також обидва виходили в основному складі. Другий тайм. Дивимось фінал Суперкубка України. Власне, один матч з одного матчу складається цей турнір. Аби стати учасником цього матчу, потрібно пройти довгий шлях. Потрібно або виграти чемпіонат України, або виграти чи ж стати фіналістом національного кубка. Другий тайм, 20-17, вау! Оце так початок від Одеси. Приголомшили вони мої вболівальників, і мене, і передусім своїх суперників. Ви бачили, яке накидання, який парашут, якщо можна так назвати, над воротарським майданчиком. Обов'язково, я думаю, побачимо і цей момент окремо десь у соцмережах. Сагдєєв заробляє семиметровий, Едуард Кравченко вилучений, мотор у меншості, а Одеса може скоротити своє відставання до одного м'яча після першого тайму. Три голи Одеса програвала. Найбільш результативним у складі одеситів в першому тайні був Денис Саварин, 6 голів. У складі мотора також 6 разів відзначився Юрій Кубатко. І 20-19. Одеса за хвилину забиває двічі і залишає суперників у меншості. Ну що ж, пам'ятаємо, вчора в жіночому матчі, в матчі за жіночий суперкубок, Карпати виграли, впевнено виграли перший тайм, але зрештою програли матч. Подивимось, яким сценарій буде сьогодні у чоловічому поєдинку між запорізьким мотором, чемпіоном та володарем Кубка України, та Одесою, срібним призером Суперліги та фіналістом Кубка України минулого сезону.
Близнюк на правому півсередньому в розіграші у мотора Захар Денисов на позиції лівого півсереднього під 26-м номером Віталій Горовий. Близнюк забігає, грає на Горового, той вистрибує, але також без кидка. Далі на веденні пройшов на 9 метрів. Чудово, чудова гра. І Віталій Горовий відзначився голом. Перерві прийшла підказка від Сергія Гордієнка, який в минулому сезоні був головним тренером Карпат, про те, що відразу кілька учасників сьогоднішнього поєдинку є вихованцями гандбольного клубу «Портовик Южний». Це і Южбабенко, і Николюк, Поліщук, Ішкін. Гравці мотора на сьогодні, а також Денисов та Горовий, які зараз захищають кольори мотора. 21-19 і мотор у повному складі. Натомість Одеса має тепер на одного гравця менше. Забиває Юрій Кубатко, ближній кут. Він поцілив 22-19. Два м'ячі поспіль запорізької команди. Ми побачили. Сагдєєв йде вперед, проти нього порушення правил і сім метрів виконуватиме Степан Николюк, капітан Одеси. Переграє він Ігоря Судовцова, новачок мотора, виходив на пенальті. Юрій Кубатко. Кубатко справжній майстер, дається, який яскравий повтор. Зависає в повітрі, дивиться, минулого разу кидав вниз, зараз над воротарем. М'яч пройшов і влучив у сітку воріт. 23-20. Мотор швидко оговтався. Після нелегкого старту другого тайму запоріжці пропустили два, потім відповіли трьома, тепер вже чотирма м'ячами. Можливо, варто подумати про тайм-аут Євгену Марченко. Можливо, ще зарано, тільки п'ята хвилина другого тайму, але 24-20. Ось мотор не тільки повернув собі той відрив, який вони мали після першого тайму, але й збільшили його вже з трьох до чотирьох м'ячів. Ну, не Шидловський Горовий, не його прізвище на футболці, на спині. Це Віталій Горовий, а не Шидловський. Вау, який прохід від Марата Сагдєєва. Чи поки здається, чи дійсно так, але здається, Марат Сагдєєв додав такої фізичної готовності, настирливості. Завжди у нього такий був характер бійця, що йде на загострення, але зараз, ще, здається, ще краще він став і в плані функціональної готовності. Це йому допомагає на таких проривах. Оце Ілля Близнюк, класне виконання кадоцепорної. З опорного положення його фірмова зброя. 25-22. Ось ударом на удар. Команду відповідають. 25-21. Сьома хвилина. І знову одесити не встигають. Розвалюється гра у Одеси. Назар Чудінов у воротах мотора.
М'яч залишається у одеситів. Петрощак на правому крайньому, на півсередньому Саварин. Южбабенко проходить, проходить між двома. Там йому великий простір залишали Горовий та Денисов. Але Южбабенко не забив. Натомість забиває Юрій Кубатко. Здається, ніяк час не позначається на його грі і на його бажанні закривати. Дивіться, як в другому таймі, великою мірою і завдяки його майстерності, мотор захопив ініціативу. Зараз домінує на майданчику. Юрій Кубатко не хибить, реалізовує свої моменти, які великою мірою він сам собі і створює. 27-21, 38 хвилина матчу. Поєдинок за Суперкубок України. Початок нового сезону 2023-2024. Попереду і чемпіонат, і Кубок України, матчі національних збірних. «27-21» Леонтьєв, Южбабенко. Сагдєєв. Бабін в лінії грає у Одеси. Петрощак ось на Бабіна зіграв. Дійшов м'яч до лінійного, але Віталій Горовий класно захищається, виштовхує суперника. Сагдєєв, показ вкрай. М'яч доходить до Петрощака, піднята рука. Потрібно поспішати з китом. І фінт від Олександра Южбабенка. Судді визначають порушення правил від Дмитра Тютюнника. Призначений пенальті, а порушник визначений на 2 хвилини. Це другий двохвилинний штраф для Дмитра Тютюнника. Далі йому потрібно бути обережнішим. Ще один штраф і дискваліфікація до кінця поєдинку. Ніколюк, Назар чудіно в воротах. Ну як же так не вийшов. Просто кидок зараз у капітана Одеси. Зараз подивимось повтор, можливо, просто м'яч зірвався, просто по центру він кинув і влучив у голкіпера. Хороший шанс не використаний, а гол цей був надзвичайно одеситам потрібний. Мотор у меншості. Денисов. Розстановка перед початком руху. Перед розіграшем комбінації, ось Дениса вже в центрі, отримує зворотню передачу від Близнюка і далі грає на Кубатка. Класно розіграно, просто все як по нотах. Заплутали суперники своїми переміщеннями, ось дивимось, підняв у повітря Ніколюка Захар Денисов, але не кидав. Чого очікував одесит, а дав передачу на вкрай. І ось зараз Южбабенко, повертаючись в оборону, виказує Ніколюку, що потрібно бути уважнішим і грати передусім зі своїм гравцем, а з крайнім. Да, з Кубатком потрібно сьогодні бути дуже пильними. Кубатка чудово. Чудово сьогодні з реалізацією. Хороші показники. 28-22. На користь мотора. Протискає Захар Денисов, але без 7-метрового в цьому випадку. Швидкий перехід Бабін забиває. Ну і для мотора не все так погано, як могло би бути, адже і Лисак там десь на межі фолив. Це ще трішечки більш грубо, був би двохвилинний штраф.
28-23, грати ще чимало, 19 хвилин. Денисов показує, де потрібно розташуватись в лінії Лисаку, він зараз на 6 метрах. Показ, Близнюк. І далі, далі вже помиляється під час боротьби із захисниками лінійний мотора Лисак. М'яч переходить одеській команді. Лисака вже і немає на майданчику. Помилка в нападі, фол у захисті. І залишає він свою команду у меншості. Але потрібно ще чисельну більшість використати. Одеситам, там добре в лінії поборовся Бабін. Відтягнув на себе увагу захисника. Утворився розрив в захисті і через... який пройшов партнер Бабіна. Класний момент. 28-24. Чи вийде у одеситів комбек? Подібний до того, який ми бачили на початку другої половини. Семенченко вийшов у складі мотора. 33 номер, задній лінії. Котюк також на майданчик. Котюк повертається. Мотор у меншості воротаря змінюють на додаткового польового. І все ж Чудінов на майданчик. Вау, кидок Захара Денисова. Так, потрібно час від часу і здалеку також кидати. Інакше захисники зовсім не виходитимуть на 8-9 метрів. І зараз не забуває Денис Саварин. Ось фактор голкіпера Назар Чудінов. Назар Чудінов в минулому сезоні додав, став одним з основних гравців мотора, замінював Геннадія Комка. Ну і зрештою отримав виклик до національної збірної. Зараз відбиває киток притул від Дениса Саваріна. Кидок. І ще один нереалізований момент. Ну, з такою реалізацією боротися, претендувати на перемогу буде дуже важко. Одеситам. Команда «Мотор» грає в повному складі. ...29-24. Вже середина другого тайму. Николюк цього разу завершується голом атака Одеси. Після швидкого переходу 29-25. 5 м'ячів переваги. 4 м'ячі переваги мотора. Денисов, Близнюк на Кубатка. Цікаве протистояння. Николюк і Кубатко. Захар Денисов. Схоже, буде основним розігрувачем мотора в поточному сезоні. Ну, а хто ще?
Хоча, так, то, звісно, Віталій Горовий. Для нього ця позиція є рідною. Ну, дивіться, яка боротьба в лінії від Дмитра Тютюнника. 30-25. Пас. Миколюк. І ще одна його дуель. Але м'яч залишається у Одеси. Миколюк пробити Чудінова не зумів. Ось дивимось повтор. В дальній кут намагався поцілити, але вчасно зреагував Назар Чудінов. Дуже приємно, що залишився він в моторі. Будемо його частіше бачити. Чемпіонат України попереду, національний кубок. Ну і матчі національної збірної. Подивимось, як вона оновиться. Змінився головний тренер. В попередньому сезоні очолював В'ячеслав Лочман. Зараз Вадим Бражник призначений. Семиметровий. Пробуватиме Віктор Маломан. Маломан переграє. Переграє Назара Чудінова. Віктор, 30-26. Напружений поєдинок. Одеса не втрачає шанси дістати суперників. Кравченко на лівому, на правому півсередньому. Ось, можна сказати, навіть перебір у мотора гравців на позиції правого крайнього. І Кубатко, і Кравченко, і Близнюк, за великим рахунком, це передусім правий крайній. Тому ось по черзі вони відходять у задню лінію, ну, принаймні Кравченко і Близнюк. Там надають допомогу Захару Денисову, якого штовхав в боротьбі із Бабіним. Він невдало впав, тримається за стегно. Іван Шурша, лікар мотора, надає допомогу. Захару Денисову, в одному з найпопулярніших, можливо, не найкращому, але, я думаю, найпопулярніший гравець в українському чоловічому гандболі, який користується беззаперечним авторитетом серед гравців. Лисак встає з лави запасних, піднімає його Микола Степанець. Захар Денисов прикладає кригу до задньої поверхні стегна. І тайм-аут. Тайм-аут бере. Команда Одеса. А на майданчику з'являється група підтримки, знамениті Red Foxes. Thank you.
хедок Дениса Саваріна. І на місці Назар Чудінов. Залишає його на майданчику Микола Степанець. Надійно грає сьогодні голкіпер Мотора. Зараз відбиває кидок у дальній кут своїх воріт. Обидві команди зараз у неповних складах. Рахунок 31-26 на користь Мотора і запоріжці з м'ячем. Кондрацький зараз на майданчику. Кравченко переграє один в один Маломана. Ну тут семиметровий і двохвилинний штраф. Подвійне покарання для Одеси. Вилучений Віктор Маломан, який порушив правила проти Кравченка. Так, штовхав спину, коли Кравченко вже був фактично в стрибку. Так, тут можна в такому, після такого порушення невдало приземлитися. Ну, ризик підвищений. Невдало приземлитися і отримати травму. 31-26. Так, виникає затримка, але все, можна. Пролунав свисток. І семиметровий пробуватиме Юрій Кубатко. Вадим Леонтів у воротах Одеси. Кілька обманих рухів. І м'яч у сітці. Залишався на лінії воріт Вадим Леонтів. Тут важко було дотягнутися. Дивіться, чітко під штангу м'яч пішов. І навіть розтягнувшись у шпагаті, невисокий порівняно воротар Одеси, шансів дотягнутися до м'яча мав небагато. Ну, і знову вилучення. Дуже сьогодні бережуть здоров'я гравців, судді. І Дмитро Тютюнник отримує третій двохвилинний штраф. А це в гандболі призводить відразу до червоної картки і вилучення до кінця гри, навіть на лаві запасних. Дмитро Тютюнник далі вже не може перебувати. Забиває пенальті Марат Сагдієв. Це втрата значна для Мотора, відсутність Дмитра Тютюнника. Подивимось, чи зможе цим скористатись Одеса, чи є у неї для цього ресурс, аби ще додати у грі. Кравченко вкрай на Кубатка, той очікував цього пасу. Одеса у неповному складі грала, а враховуючи те, що Мотор замінив воротаря, то вони атакували в шістьох проти п'яти захисників. І стягнувши оборону, створили момент, коли Кубатко залишився без нагляду. Чіткий розіграш, хороша передача. А Кубатко сьогодні, здається, бездоганний у реалізації. 33-27 на користь Мотора. 12 хвилин, залишається вже менше. Захар Денисов повернувся, вже все гаразд. І в порожні ворота забиває Едуард Кравченко. 34-27. Чи є ще якісь контраргументи у Одеси? Зараз це вже схоже на спробу зіграти індивідуально від Дениса Саварина. Він дійсно технічний гравець і може сам переграти. Але ось коли команда зараз зіграла командно і вивели на хорошу позицію для китка Степана Николюка. І втім він вже не вперше програє дуелі Назару Чудінову. Назар Чудінов – один з героїв сьогоднішнього поєдинку. Кравченко, Денисов, вкрай, але Саварин ледь не перехопив, не йшов на Ярослава Котюка. Кидок з опори.
Захар Денисов. Вдруге. Після його, ну, перед цим передача, зараз кидок, але м'яч чіпляють гравці Одеси. Семиметровий у ворота Чудінова призначається. І двохвилинний штраф для Євгена Лисака. Євген Лисак отримав двохвилинне вилучення 15 номер команди «Мотор». Якби взагалі без лінійних не залишився «Мотор». Дмитро Тютюнник вже отримав двохвилинний штраф. Сів поряд з своїми одноклубниками, які сьогодні до заявки не потрапили. Це Рубан, це Черевко, які в минулому сезоні грали за Донбас. А тепер перейшли до «Мотора». І дуже цікаво, зокрема, побачити Івана Черевка. У минулому сезоні він разом із Олександром Южбабенком поділив приз найкращому розігруючому національної першості. Але сьогодні він поза заявкою. Захар Денисов проходить. Є ще сила Захара. Натомість їх все менше одесити. Хоча ж зараз біжуть у відрив і на швидкому переході, на швидкість, і на помилках суперники. Вони забувають легкий м'яч. Не розібрали зараз моторів. Це хто на якій позиції має розташовуватись. Бабін отримав м'яч і без опору кидав з 6 метрів. 34-29. Трохи більше 8 хвилин ще грати. О, матчі за суперкубок в Києві на майданчику Палацу спорту. Проходить цей поєдинок. Забиває Даніл Пацалюк, новачок Одеси. Відповідь від Юрія Кубатка і відразу ж швидкий центр працює у Одеси. Гол забив Єгор Бабін, 8 номер команди Одеса. Мотор попереду, 5 м'ячів, відбув двохвилинний штраф Лисак. Котюк перекидає, перекидає. Леонтьєва, звісно. Моторівці, готуючись до матчу, розібрали гру основного голкіпера одеситів. До речі, зараз Вадим Леонтів сідає на лаву запасних, а замість нього місце в рамки займає Роман Дендеберя, 94 номер. Южбабенко на Саварина, під якого підставився Захар Денисов, і зі швидкого переходу забиває Ярослав Котюк. Бабенко переграє, класно обходить він Лисака, і для Лисака, ну який це вже штраф, ну другий за останні 5 хвилин. І це червона картка, Анатолій Міщук нагадує, делегат матчу. Отже, мотор без обох своїх основних лінійних. І Дмитро Тютюнник, і Євген Лисак вже допомогти своїй команді в цьому матчі не зможуть. Ось вони. Лисак, Тютюнник, а поряд Рубан та Черевко. А як гравці Донбасу, новачки Мотора. І червона картка Євгена Лисака. Рубан, до речі, теж
лінійний. Ну що, шанс для Одеси. 38-31. Кидок. І забиває. Забиває. Одесит. Даніїл Пацалюк. Жовту картку отримав Євген Марченко, тренер команди Одеса. То жовту картку попередження отримав Євген Марченко, головний тренер Одеси. У нас менше 5 хвилин до кінця матчу, 39-37. Якщо і виграє мотора, поки все до цього йде, то є ще чимало над чим працювати запорізькій команді. Зокрема, це стосується повернення у захист після власних закинутих м'ячів. Одеси чудово налагоджений швидкий перехід. Юрій Кубатко, дивіться, забуває і в такій ситуації, коли кут був надзвичайно гострий. Один 34, більше 40, що ж пропустила Одеса. Це не добре, це показник, що є проблеми, є питання до захисту і до воротаря також. Багато пропущених, хоча і мотор сьогодні не відрізняється надійністю в обороні. 41-34, кидок. Ось ми бачимо повтор. Захар Денисов, майстер. Тут це, напевно, один із розіграшів так швидкого центра. І ось і так також забував на швидкому переході одеський клуб. Даніил Пацалюк сьогодні дебютує. А це, напевне, найкращий снайпер цього матчу. О, після гри. Не очікуйте на статистику на офіційних ресурсах Федерації гандболу України. Я думаю, що за кількістю голів найкраще в моторі буде саме Кубатко. Ось тут тайм-аут. І у обговоренні комбінації на наступну атаку мотора активну участь беруть і Захар Денисов, і бачив Ярослав Котюк. Три хвилини залишається. До кінця матчу за суперкубок. 41-34 на користь запоріжців.
Класне виконання. Кидок з підкруткою від Іллі Близнюка. Як цього разу? Ні, не пройшов. Швидкий перехід у Мотора. Останні хвилини. Швидкий перехід у Одеси. Сагдєєв. Саварин. На Сагдєєва. Швидко намагались прогнати м'яч, але попали в затик. Одеситик показав кидок з опори. Зараз в центрі оборони у Мотора грає універсал Захар Денисов. І півсередній Семенченко. Забиває. Забиває Денис Саварин. 42-35. Що дійдуть до позначки у 80 закинутих м'ячів на двох. Навряд чи. Зараз 77. Ще три. Нелегко забити за півтори хвилини. Віталій Горовий, Ілля Близнюк. На Кубатка і... Кубатка забуває, ну дивіться, просто сьогодні бенефіс Юрія Кубатка. Ветеран Мотор, ветеран Мотора, супертитулований гравець на рівні чемпіонату України, Кубка України, у нього жодного програного фіналу. До кінця гри залишилась одна хвилина. А пам'ятайте, наскільки неоднозначна ситуація для Мотора була на початку другого тайму, коли Одеса скоротила своє відставання з 3 до 1 м'яча. Кого ще ми можемо відзначити, це Бабін. Бабін – лінійний Одеса, ну, без видатних фізичних якостей гравець, натомість грає на позиції лінійної, де постійно потрібно штовхатися, де дуже бажано мати високий зріст і великі габарити, але він, не маючи цього, не маючи зросту високого, він, тим не менш, показує хорошу гру за рахунок своєї рухливості, настирливості. А зараз Пацалюк. Пацалюк, дивіться, як він впевнено дебютував в Одесі. І побажаємо йому настільки ж, як і сьогодні, настільки ж добре виглядати і в наступних поєдинках. Останні секунди і ось вона, сирена. Матч завершився. Перемогу з рахунком 45-37 здобуває команда «Мотор» і стає володарем Суперкубка України 2023. Одеса на другому місці. Знову другий, як і в чемпіонаті, так і в Кубку України. Хто дивиться нашу трансляцію в Ютубі, на сторінках Федерації гандболу України або на «Ікспорт», запрошую залишатися з нами, адже попереду ви зможете побачити церемонію нагородження. Для вас рекоментував я, Сергій Цукіло. На все добре! Підтримайте гравців оплесками!
Ще трішечки терпіння, і вже за хвилину, за мить розпочнеться церемонія нагородження за підсумками Суперкубка України. Отже, розпочинається церемонія нагородження фіналістів матчу за Суперкубок 2023 між командами «Мотор Запоріжжя» та «Одеса». У церемонії нагородження візьмуть участь два олімпійські чемпіони. Міністр молоді та спорту України Вадим Гуцай, президент Національного олімпійського комітету. А також олімпійський чемпіон з гандболу, легенда українського світового гандболу Сергій Кушнірюк. Також в церемонії нагородження бере участь президент Федерації гандболу України Андрій Мельник. Слово для привітання надається олімпійському чемпіону, міністру молоді та спорту України, президенту Національного олімпійського комітету Вадиму Марковичу Гуцайту. Доброго дня, шановні спортсмени, шановні тренери, шановні глядачі, хто прийшов підтримати команди. Андрій Анатолійович, президент Федерації. Хочу подякувати всім, хто зберіг гандбол в Україні. Півтора роки війни – складний час для спорту, для всіх нас. Завдяки нашим Збройним силам ми зараз з вами болювали за нашими хлопцями, які грали в гандбол. Мотор – молодці, інша команда – теж молодці, всі молодці. Знаєте, завжди є один чемпіон, хтось програє, але все рівно ми рухаємося вперед і тільки коли ми граємо, коли є конкуренція, народжується сильніша команда. Хочу подякувати тренерам, які працюють. Дякую вам, тренери. І вся команда, яка це і тренери, і лікарі, і масажисти, і президенти клубів, які вкладають свої кошти. Знаєте, хочу всім побажати, нам всім перемоги. Хочу вам побажати результатів на європейських чемпіонатах і всім нам у перемоги у війні. Дякую ще раз, Андрій Анатолійович. Будемо разом рухатись, ми разом працюємо в Олімпійському комітеті. Разом ми сильні тільки тоді, коли ми разом. Тому всім бажаю міцного здоров'я. Дякую. Дякуємо. Слово надається олімпійському чемпіону з гандболу Сергію Кушнірюку. Дякую. Шановні друзі, мені дуже приємно сьогодні прийняти участь в нагородженні найкращих команд України. Гра вийшла сьогодні емоціональна. Я поздравляю переможців Суперкубку України і бажаю всім спортивного щастя, менше травм і більше перемог. Дякую. Слово надається президенту Федерації гандболу України Андрію Мельнику. Хотів би подякувати хлопці вам, вашим батькам, Збройним силам, вашим тренерам, масажистам, тим людям, які спочатку вашого виходу вийдете на тренування, тим двірникам, тим людям, всім, хто вам допомагає. І будьте ви вдячні. Будьте вдячні, не забувайте, завдяки кому ми сьогодні знаходимося на цьому майданчику. Ми робимо свою справу, любиму справу, не для себе, для людей. І ви повинні це запам'ятати. Хотів би звернути вашу увагу. Сьогодні на матчі присутня була дівчина, яка сиділа там зі шваброю, витирала за вами пил, там, кров. Найкраща голеодор чемпіонату України з гандболу – Анастасія Пархоменко. Гарний приклад. Гарний приклад.
Хотів би, щоб ми поважали друг друга, цінували і не забували завдяки, кому ми здесь тут знаходимося. Я бажаю вам здоров'я, перемог і бажаю вам, щоб ви стали чемпіонами Європи, світу і Олімпійських ігор. Удачі вам, хлопці! Дякуємо! Пам'ятними призами нагороджуються судді матчу. Руслан Лошак, суддя європейської категорії. Та Микола Шнит, суддя національної категорії. А також делегат Федерації гандболу України, суддя європейської категорії Анатолій Міщук. Дипломами фіналістів Суперкубка, срібними медалями та подарунками нагороджується команда «Одеса». Дякуємо одеситам за самовіддану гру, за самовіддані виступи в минулому сезоні, коли одеська команда показала свої найкращі результати в історії клубу, завоювавши срібло в чемпіонаті і вийшовши до фіналу Національного кубку. Сьогодні у складі Одеси грали капітан команди Степан Миколюк, Даніл Пацалюк, Денис Саварін, Єгор Бабін, Марат Сагдєєв, Максим Лейба, Іван Савчук, Олександр Колесников, Олександр Южбабенко, Віктор Маломан, Антон Петращак, Вадим Леонтьєв, Андрій Виползов, Роман Дендеберя, Вадим Поліщук. Вітаємо тренерський штаб Одеси, головного тренера команди Євгена Марченка. І асистента головного тренера Миколу Плюка. Добувши перемогу у фінальному матчі, володарем Суперкубку України з гандболу 2023 стала команда «Мотор Запоріжжя». Черговий титул запорізької команди, яка залишається найкращою в Україні, навіть суттєво змінивши склад, сьогодні у футболці «Мотора» на майданчик виходили капітан команди Захар Денисов, а також Назар Чудінов, Максим Радченко, Ярослав Котюк, Юрій Кубатко, Ілля Близнюк, Олександр Кондрацький, Євген Лисак, Едуард Кравченко, Назар Канафоцький, Віталій Горовий, Нікіта Заболотній, Григорій Семенченко, Данило Рогозін, Ігор Судавцов та Дмитро Тютюнник.
вітаємо із поверненням на посаду головного тренера «Мотора» і черговим титулом Миколу Степанця! Також нагороду отримують представники тренерського штабу «Мотора» Юрій Чорний, Іван Шурша, Богдан Несмашний. Для отримання трофею переможців Суперкубка України запрошуємо капітана команди «Мотор» Захара Денисова. На гандболі! Consider it a chance.